Юлія Плазьо з восьмирічним сином у травні приїхали до Покровська з окупованого Харциська. Дівчина відразу подалася у пошуках роботи і, головне, житла, на певний час поселившись у друзів. І якщо з роботою пощастило, то квартиру шукала довгенько. Я розглядала мікрорайон Шахтерський або Лазурний, щоб недалеко від школи дитину було удобно ходити. Знайшли ми на Лазурному однокомнатну квартиру. Це мінімальна ціна. І більш-менш доступна по комфортності, хоча хотілося б краще, але не можу собі дозволити поки. Ага, яка вартість квартири? 3 тисячі. До того ж, доводиться Юлії сплачувати ще й комунальні. І, схоже, взимку за винайм однокімнатної квартири доведеться викласти більше 5 тисяч гривень. Так, ціни на оренду чималі, підтверджує і директорка центру нерухомості. І тенденції до зниження немає. Стоимость аренды на однокомнатную квартиру в Покровске начинается от 2,5 тысяч. Это такая будет средненький вариант, минимально мебели, минимально техники. Если же это хорошая квартира с ремонтом, со всеми удобствами, мебелью и техникой, то это в районе 5-6 тысяч гривен. Это однокомнатная. Двухкомнатные начинаются от 4 тысяч, это которая средние условия, хорошие условия, это 6-7-8 тысяч. У 8 тисяч гривень на місяць обійдеться оренда житла у центрі та мікрорайоні Лазурний. Найдешевше – на Сонячному та селищі Динзаводу. На 20% у порівнянні з минулим роком зросла і вартість квартир у продажу. Люди ціни тримають, сильно не уступають. Якщо однокомнатна можна було купити в районі 8 тисяч доларів, 8-10, то зараз від 10 і стоїмость доходить до 16 тисяч доларів. По двохкомнатним рані ціни були від 12 тисяч доларів, ну і там до 20 тисяч доларів. По трьохкомнатним, ну, приблизительно така ж ситуація, ну, тисячі на 2 доларів дорожче трьохкомнатні йдуть від двохкомнатних. Ріелторка зізнається, моніторила ціни на нерухомість у сусідніх Краматорську, Павлограді і навіть Дніпрі. І вартість покровських квадратних метрів наздоганяє обласні центри, а то й столицю. Адже, наприклад, трикімнатна квартира з ремонтом на Лазурному сягає 35-40 тисяч доларів. І за стільки ж можна її придбати у спальному районі Києва. Стабільні вже багато років поспіль лише ціни на приватні будинки. Домов у нас хороші в місті, це єдиниці. И они стоят очень дорого. То есть это новострои, которые там больше, чем 100 тысяч долларов стоят. Вот. А если брать бюджет, допустим, 20-30 тысяч долларов, то хороший дом не найдешь. Космічні ціни тримаються тільки на нові будинки в районі Поле Чудес та так званої Зеленівки. Але продаються вони роками. Насамкінець риелторка зазначає, тенденція зростання вартості житла збережеться. Бо попит на квадратні метри є, а ось нових пропозицій – обмаль.